يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. О ви, які ввірували, шукайте допомоги у терпінні та молитві. Воістину, Аллах разом із терпеливими. І не називайте мертвими тих, хто загинув на шляху Аллаха. Ні, вони живі, але ви не відчуваєте цього. Ми будемо випробовувати вас страхом, голодом, нестачею майна, людей та плодів. Сповісти ж довгу звістку терпеливим. Тим, які, коли торкнеться їх лихо, говорять, ми належимо Аллаху, і до нього ми повертаємося. Та ні, коли розсипеться земля на порох, і прийде Господь із ангелами, що стануть лавами, наблизять у день той гієну. І в той день згадає людина. Але ж навіщо їй згадка та? І каже вона, о, якби я ще раніше підготувалась до життя свого майбутнього. Тож у день той ніхто не скарає так, як скарає він. І не скує ніхто так, як скує він. О ти, душа, що заспокоїлася, повернися до Господа твого, отримавши вдоволення та милість. І війди до рабів моїх, увійди до раю мого, і увійди до раю мого.